Запах мандаринів, яскраві ялинки та білий лопатий сніг за вікном. Саме таким ми звикли бачити Новий рік. Звісно, останні роки снігом нас не радують, але погодьтесь, від цього настрою не менше. Напередодні цього казкового свята ми вирішили не відходити від новорічної теми та відзняти для вас яскраве занурення у новорічні клопоти. рік жовтої земляної собаки. Астрологи впевнені, саме в цей період більшість ваших проблем роз'ясняться, а оскільки символом року є пес, то не без шансів зустріти вірних друзів або ж завести корисні, перспективні знайомства. Кожен рік нам рекомендують вибирати якийсь определений цвіт. Я не стала би слишком прив'язуватися к этому, а рекомендувала би відталкуватися від того, який цвіт підходить і який буде підчеркувати достоинство. Тому що жовтий цвіт такий дуже коварний, далеко не всім йде. Вот є якраз таки в актуальному цвіті, в такому красивому принті. К нему можно добавить пальто, будет ярко, красиво, так солнечно, придавать такого веселого настроения. Бывает часто такое, когда надевают все лучшее на дело сразу, я это называю, и это чаще всего выглядит чересчур, но мне кажется, что Новый год – это как раз тот праздник, та ночь, скажем так, когда девушки могут в своем образе воплотить такие все свои самые смелые желания в плане выбора наряда и экспериментировать с фактурами, цветами, надеть блестки с ног до головы. Это не будет смотреться слишком и чересчур. Если девушка не видит себя в каком-то ярком образе, выбирает какое-то нейтральное платье там, черного цвета, то хотя бы обыграть его аксессуарами. То есть это может быть бижутерия какая-то яркая, массивная. Это могут быть серьги, канделябры с кристаллами. То есть это могут быть яркие туфли, лодочки или какие-либо другие ботильоны. Либо же просто сделать макияж более ярким. Ну и все, и тогда будет образ новогодний, более веселым. Каждая девушка должна для себя понимать и видеть, какие цвета ей идут больше, какие меньше, и уже отталкиваясь от этого, формировать свой гардероб, и в том числе и наряд на Новый год. Мое главное пожелание всем женщинам, девушкам, чтобы они всегда оставались собой и носили только то, что им подходит, чем они чувствуют себя комфортно. Особливо в мене перед Новим роком настрій дуже хвилюючий. Я завжди вирізаю сніжинки, розмальовую вікна та прикрашаю квартиру. Але я ще ніколи не створювала новорічну атрибутику власноруч. А сьогодні в мене буде така можливість. Адже ми познайомились з криворізькою майстринею Валентиною. Вона проводить майстер-клас для діток, а я трошечки за цим попідглядаю. Мы все здесь собрались для того, чтобы сделать свои собственные оригинальные веночки рождественские. Приближаемся к новогодним праздникам. Різдвяними вінками завжди прикрашали будинки за кордоном, а до нас ця традиція прийшла зовсім недавно. Його дизайн може бути найрізноманітнішим – ялинкові гілки, новорічні іграшки, стрічки, квіти, кольорові нитки.
Можно какие-то красивые макароны разукрашивать, приклеивать. Возможно, это даже будет не плетение самих веточек. Возможно, это будут даже бруски деревьев приклеенные. Либо это просто будет скомканная бумага, которая будет приобретать форму кольца. И потом уже нанизываться какими-то лентами, какими-то дождиками. С помощью вот таких вот веточек и бечевки мы закрепляем ветку на венок. Можно в одном направлении. И можно, допустим, здесь в эту сторону пустить, здесь в эту. И они как раз соединятся, тут будет очень густо красиво. Смотрите, у вас есть орешки. Вы теперь эти орешки раскрашиваете вот такой вот золотой цвет. Раскрашиваем, раскрашиваем. Видишь? Венок создают позитивное настроение в квартире, там, где ты живешь. Уже вот приближение такого Нового года, радостного настроения. Сегодня первый раз делала веночки, приклеила орешки, апельсины и подарки. Вообще сложно, но у меня все получилось. Очень понравилось. Думаю, каждый год будем вывешивать. Или вообще не будем, не будем вообще снимать. Не снимать. Да, оно будет висеть долго-долго. Я думаю, такая традиция будет у нас каждый год. Сьогодні вперше в житті я була на майстер-класі з плетіння віночків. Взагалі ні на якому майстер-класі не була. Але, скажу вам, дуже цікаво. І ось така краса в мене вийшла, я так думаю. Дійсно, я була наймолодшою серед всіх, хто проходив майстер-клас. Але було так супер. Якщо з прикрасами ми вже розібрались, то над новорічною красунею доведеться подумати. Головне питання 21-го сторіччя – яка ялинка краща, натуральна чи штучна? Сьогодні говоримо і про таке. Ціна живої ялинки торік коливалась у межах 300-600 гривень. Все залежало від її стану, висоти та, звісно, з часу, коли її купувати. Не секрет, що зелену красуню можна придбати 31 грудня за безцінь. Особливо я так і робила. В цьому ж році ціни на неї дещо зросли. Тож багато хто вирішив звернути все ж таки свою увагу на штучні ялинки. В нашому місті немає заводу з виробництва вічних ялинок, тож ми не маємо змоги показати вам процес її створення. Але в просторах інтернету нарили дещо цікавеньке. Голки новорічної красуні виготовляють з плівки ПВХ. За її допомогою роблять одну велику гілку, яку потім дрібнять на потрібні розміри. З литими ялинками дещо складніше. Незважаючи на те, що гілки такої красуні приходять на завод вже в готовому вигляді, її збір доводиться робити вручну. Матеріал, який використовують виробники – полімер. Безпечний в використанні та екологічно чистий. За допомогою металевого каркасу ялинка більш стійка та міцна. У інтернеті її можна придбати в середньому за 500 гривень. Для наших дітей очень важно проводить такие праздники как можно чаще. Они любят праздники, любят гостей и хорошо влияет на их эмоциональное состояние такие мероприятия. Дуже хочеться дати трішки тепла, дуже хочеться дати любові, дуже хочеться дати свято тим людям, у яких його немає в житті. Діти завжди з удовольствием ждут этих праздников, готовятся к ним. Сами принимают участие. Це незвичайні діти, вони не можуть співати так, як ми, вони не можуть стрибати. Тому для них будуть інші трішечки конкурси, але від цього свято для них не буде менш яскравим, тому що ми зарядимо їх позитивними емоціями. Они
очень меняются, когда они контактируют больше с людьми. Становятся более эмоциональными. Они чувствуют внимание людей к себе, чувствуют, что их любят, они нужны. Вони вміють радіти просто увазі, якщо ти просто прийдеш і скажеш «Привіт, як справи?», для них це дуже важливо. Тому ми сьогодні подаруємо для них не яскравіше свято, а вони нам подарують найяскравіші емоції та вдячність. Ось і підходить до завершення 2017 рік був насичений та бурхливий як для вас, так і для команди «Руданівців». Залишайтесь з нами, дивіться наші програми. Обіцяємо, наступний сезон занурення буде ще цікавішим. З Новим роком!